Дорогі краяни, завершується 2015 рік. Напевно, це був один із найважчих років для нашої держави. Економічна криза, політичні протистояння, війна на Сході – це дуже важливо і дуже важко було для всього українського народу. Відбулися вибори до місцевих рад, до речі, на які наші українці покладають великі надії. В минулому році районна державна адміністрація спрямувала свою роботу на покращення соціального захисту громадян, залучення коштів з бюджетів усіх рівнів на розвиток соціальної сфери сіл, оновлення матеріально-технічної бази закладів освіти, культури і медицини. І в результаті 2015 року досягнуто певних позитивних показників в економіці, сільському господарстві, в соціальній сфері. Свідченням тому є п'яте місце Калузького району серед районів і міст області за показниками соціально-економічного розвитку. Я висловлюю вдячність мешканцям району, керівникам установ, організацій, підприємств, колективам, підприємствам, священикам, усім, хто робив внесок у розвиток району та підтримку за співпрацю і розуміння. Я переконана, що з приходом нового 2016 року наше життя обов'язково зміниться на краще. Головне пам'ятати, що наша сила в єдності, у взаєморозумінні та взаємній підтримці. Давайте дивитися на майбутнє з оптимізмом, вірити в себе, самовіддано працювати для своїх сімей, для своїх родин, для району. І тоді всі проблеми, усі негаразди війдуть самі собою. Від щирого серця бажаю усім міцного здоров'я, щастя і достатку. Бажаю, щоб у новому році ви зробили все те, про що мріяли так давно. Новий прийдешній рік хай принесе Україні мир, а вам і вашим родинам злагоду і добробут. Стане роком кращих змін у вашому житті, а новорічні і різдвяні свята нехай додадуть гарного настрою, принесуть радість і людське тепло у вашій оселі. Віру, надію у щасливе майбутнє. З Новим роком і з Різдвом Христовим! Шановні краяни, ми пережили надзвичайно важкий рік, 2015 рік. Мабуть, один із найважчих років, починаючи з років незалежності України. Він був важкий як в політичному, так і економічному плані. В економічному плані люди стали нас жити надзвичайно гірше у кілька разів. В політичному плані маємо надзвичайно великі проблеми як на півдні, так і на сході України. Але поряд з цим ми маємо і другу сторону медалі, і позитив певний. Ми об'єдналися довкола однієї єдиної цілі – це побудова суверенної, незалежної, демократичної України. Українці, де б вони не жили, чи на Сході, чи на Півдні, чи на Заході, чи в центрі України, усвідомили, що вони є єдиний народ, який повинен будувати цю незалежну Україну. Потрібно сказати, що і демократичний світ, цивілізований світ, став на сторону України. Окрім того, ми, українці, усвідомили, що ми маємо споконвічного ворога, який прикривався облесливими словами, що любить українців, любить Україну. А це ворог, який віками, як би він не називався, чи це була Московія, чи це була Російська імперія, чи Радянський Союз, чи Російська Федерація, з великою ненавистю ставився до самої державності України. Дорогі українці, шановні краяни, через кілька днів наступить Новий рік і Різдво Христове. Що я вам хочу побажати? В першу чергу бажаю три речі – віри, надії, любові. Віри в свою державу, віри у себе, надії у те, що ті реформи, які приймаються і будуть прийматися, будуть втілюватися в життя. І життя на Україні стане краще. Любові. Любові до ближнього, любові до своєї батьківщини. А найбільше я вам бажаю здоров'я, бо здоров'я основне. Можна купити все, можна здобути все, і славу, і честь, купити машину, купити будинок, придбати якесь майно, але здоров'я не купиш. Також я бажаю миру, миру в кожній хаті, кожній домівці. І в мене є побажання, коли кожен із вас на Новий рік
буде сідати в кругу своєї сім'ї, родини, друзів. Будь ласка, підніміть шампанське, келих шампанського, і вшануйте пам'ять тих, хто віддав життя за незалежність України. Підніміть келих за тих, хто сьогодні зі зброєю в руках захищає незалежність України. Хай щастить вам, всіх благ вам. Слава Україні! Дорогі жителі Рожнятівщини, прийміть найщиріші вітання від мене особисто та від всього корпусу Рожнятівської районної ради на 7-го демократичного скликання. Хочу привітати вас з наступаючими святами Нового року та Різдва Христового. Хай ваші домівки, нашу рідну Україну прийде мир та спокій. Нелегкими були випробування, які випали на долю українського народу у 2015 році, але ми з гідністю пройшли ці всі випробування. З нагоди цих всіх свят хочу привітати вас особисто та від всього депутатського корпусу з цими святами. Нехай ваші домівки прийде достаток, добробут, хай кожна родина відчує себе нень повноправним нень, громадянином своїй державі нень. Всіх вам благ земних, щастя, здоров'я, миру, спокою, достатку нень, з Новим роком та Різдвом Христовим, дорогі жителі Рожнятівщини. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Шановні краяни, прийміть найщиріші вітання з нагоди наступаючого Нового року та Різдва Христового. 2015 рік уже відходить в історію. Проте це був неоднозначний, непростий, складний період у житті кожного з нас. Рік випробувань, коли ми здобули з вами новий досвід, нові знання, нове розуміння і нові переконання. За рік, що минає, було зреалізовано чимало проєктів. Проте, коли в Україні війна, нестабільна економічна та політична ситуація, зробити це було нелегко. Переконаний, що спільними зусиллями у наступаючому 2016 році ми зробимо те, чого не вдалося досягнути в попередньому році. Дбаючи про соціально-економічний розвиток нашого краю, нам доводилося спільно дбати і про добробут наших воїнів, які пожертвували родинним затишком, теплом, своїм благополуччям, зараз захищають незалежність і суверенність нашої держави Україна. Висловлюю слова вдячності воїнам, волонтерам, капеланам, всім людям доброї волі, які так чи інакше долучилися до збереження незалежності нашої держави. Користуючись нагодою, хочу висловити вдячність за те, що підтримали мене на виборах до обласної ради. Переконаний, що спільними зусиллями ми збудуємо справжню нашу державу Україна. Пам'ятаємо, що держава починається з кожного з нас. Будьмо впевнені в собі, впевнені в своїх зусиллях, знаннях та уміннях. З нагоди Різдва Христового, з нагоди Нового року бажаю вам здоров'я, миру, любові, затишку і добра. Хай Вифлеємська зоря та новонароджений Ісус Христос буде у кожному вашому домі і у кожній вашій родині. Зокрема, у серці кожного з вас. Нехай Господнє благословення завжди панує над вами. Божа Матір вас накриває своїм омофором, а ангел-хоронитель оберігає вас на кожному кроці вашого життя. З Новим роком та Різдвом Христовим! Слава Україні! Шановна громада, Верхнянська об'єднана територіальна громада, духовенство, освітяни, лікарі, молодь, пенсіонери. Я сьогодні вас вітаю з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. Щоб в Новому році не було війни, щоб в Новому році ви всі були здорові, щасливі, щоб наша громада процвітала і показала приклад другим громадам району. Хай вам Бог допомагає в цьому. Шановні краяни, хочу поздоровити вас з Новим роком, з Різдвом Христовим і побажати в 2016 році, щоб у вас був мир, всі були здорові і всі були щасливі. Хочу побажати, щоб оті всі перевертні в вишиванках, які зараз є при владі, щоб вони трохи схаменулися, і в 2016 році вони працювали на народ і на своїх виборців.
Хочу також подякувати Верхнянській громаді і всім своєму округу, побажати їм процвітання. І разом, я думаю, ми досягнемо великих успіхів та будемо процвітати.